Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube-канал, а також поставити вподобайку цьому відео. Сьогодні, 19 червня 2023 року, у Молдові визнали неконституційною діяльність проросійської партії ШОР. Про це я також повідомляв у попередньому відео, що Конституційний суд Молдови розпочав розгляд відповідного запиту з боку уряду Молдови. На той період часу уряд ще очолювала Наталія Гаврилиця. І ось сьогодні було винесене рішення, за яким діяльність проросійської партії ШОР визнається такою, що не відповідає основному закону Молдови. Про це повідомляє, знов таки, Європейська правда з посиланням на Ньюсмейкер. Згідно з висновком суду, політсила діяла всупереч принципам верховенства права і поставила під загрозу суверенітет і незалежність Молдови. Тут, знов таки, мова йде про ті протести, які якраз були організовані штучним чином проросійською партією ШОР, і які у подальшому могли призвести до загрози і поваленню діючої влади у Молдові. Рішення було прийнято відповідно до частини 4 статті 41 Конституції, згідно з якою партії та інші суспільно-політичні організації, цілі або діяльність яких спрямовані проти політичного плюралізму, принципів верховенства права, суверенітету, незалежності і територіальної цілісності Республіки Молдови є неконституційними. Саме на це було здійснено посилання Конституційним судом при винесенні цього рішення. Як я вже говорив, уряд Молдови ще у 2022 році звернувся до Конституційного суду із проханням перевірити відповідну партію на конституційність. Представники уряду наполягають, що партія неодноразово порушувала законодавство щодо фінансування політичних сил та співпрацює з Росією з метою дестабілізації ситуації в Молдові. Згадують і те, що лідер політсили Ілан ШОР у санкційному списку США та фігурант справи про крадіжку мільярда. Адвокати ШОР стверджують, що партія вже отримала покарання за фінансові порушення, тож визнання її неконституційною можна розцінювати як повторне покарання за те саме порушення. Ось, в принципі, така новина. І вона є досить об'єктивною і правомірною з тієї точки зору, що партія ШОР дійсно займалася діяльністю, яка підривала фактично суверенітет в Молдові і несла фактично загрозу цій державі. І тут, знову ж таки, одне питання, воно виходить з того, що буде із фракцією партії ШОР у парламенті Молдови. Вона зараз там знаходиться, наскільки я пам'ятаю, там 6 чи 7 депутатів відповідної політсили, чи вони стануть позафракційними, безпартійними. І, відповідно, чи не буде переформатування відповідної партії в якусь, до прикладу, іншу політичну силу, яка у подальшому вже буде брати участь і на місцевих виборах у Молдові, і на майбутніх парламентських виборах. От за цими тенденціями дуже цікаво буде спостерігати. Але те, що отримала ця партія станом на зараз від Конституційного суду, це абсолютно справедливе покарання за ті діяння, які вони робили у цій республіці. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписуватись на YouTube-канал Independent Politics та ставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити мені вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України, вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!